Давай, раз. Два. О-оу. Окей. О, такі штуки. Зараз ми йдемо потренуємось. Там є турнік. Отам. Зараз наберемо воду. Лето! Ой, не бери в ручки, воно може бути ядовито. Не берухай. І от сьогоднішній такий маленький, але важливий для нас усіх крок, який ми будемо робити, це запускати історіями внутрішній двигун трансформації. Розпочинаємо з половини дня, тому що сьогоднішній день, знаєш, він такий дуже цікавий. Якось спонтанно починають доходити всі якісь такі новини, напруга. Я не знаю, чи тебе таке буває. У мене дуже часто, деколи ти якби не те, що втікаєш, ти якось стараєшся ізолюватися від великої кількості токсичних новин, знаєш? Ось, а тут якось там побачив, там побачив, там побачив. І твій мозок, він не сприймає таку велику кількість і просто стає якось так погано, ніяково, важко. Я не знаю, як це пояснити. Якщо у тебе бували такі стани, реально, коли нападав от такий період новин, не приходять ні звідки, з якихось таких дивних джерел, які, в принципі, тобі все рівно, але їх акумуляція, якісь маленькі поломки, ще такі речі, вони використовують твою енергію. Вони роблять такий замкнутий стресовий потік, що потім важко взагалі зорієнтуватись, де ти знаходишся. Правда, Наглінка? Угу. От. В неї теж таке буває. А ти яка, чуєш, а в тебе давно таке буває? Скільки рочків тебе таке буває? Скільки? А, з п'яти. Угу. Недавно почалось, так? Ага, добре. Окей, ну, такі штуки. Зараз ми йдемо потренуємось, там є турнік. Отам. Зараз наберемо воду. І треба це, і треба сьогодні трошки потренуватися. Вчора тренувались, слава Богу. Але дуже велике навантаження було по їжі, щоб забезпечити раціональне харчування. І деколи доводиться переїсти велику кількість продуктів, коли один день не доїдаєш, щось другий треба дозаповнити. І раціональність то не так вже і просто, як тобі здається. Друже, треба бути готовим їсти більше, ніж раніше, прикинь. І худнути, наповнювати тіло своїм важливим та потрібним. О, клас! Нічого собі, круто. Погнали. Пау! Давай. Ану. Давай, запригуй. Так, давай наверх. Комальто, ну, то пойди. Давай, давай. Давай, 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 давай. Що, не виходить ніяк? Труба підросла. Ти раніше ж допригувала, чи ні? Ні? Що, тобі допомогти? Так! Давай, раз. Два. О-оу. Так, зараз ми от прямо зараз цей момент готуємось до трансляції. Зараз будемо виходити в ефір, ділитися важливими даними, важливими історіями, які будуть тебе надихати. Сьогодні ефір буде максимально наповнений. Так як і всі ефіри, знаєш, кожному з нас бракує завжди якихось там нових рушіїв, нових якихось вражень для змін. І от сьогоднішній такий маленький, але важливий для нас усіх крок, який ми будемо робити, це запускати історіями внутрішній двигун трансформації. От що дуже важливо. Погнали! Проведений ефірчик. Зараз ми йдемо ловити нашу принцесу. Принцеса! Yeah!
Хочеш плавати з татом? Знаєш, тато хоче поділитися чимось цікавим, добре? Я щойно провів трансляцію, зараз ще запишу для влогу і все, добре, котику? Так, чемпіони. Який висновок ми зробили? Момент активації, коли ти приходиш і збираєш собі сили, щось усвідомлюєш, це той момент, коли тобі приходить щось таке критичне. Якийсь сигнал, якийсь знак ззовні. Не обов'язково тобі його чекати, цей сигнал чи знак. Можеш зразу діяти, можеш зразу впорядковувати своє харчування, можеш зразу впорядковувати взагалі своє стилі життя. Це стосується всіх напрямків. Я спілкуюся, це дуже чітко розуміють, наприклад, люди-підприємці, та? Бізнесмени, вони мають чітко структуру, як вони будуть діяти, і що зараз їх подразнює, а що їх взагалі не подразнює. Та? Вони це аналізують, вони це запускають кожного дня. Кожен день вони стикаються з тисячою, залежно від масштабності їхнього потоку, прогресу, з тисячою різними відхиленнями, які вони впорядковують, які вони приводять в порядок насправді. Це дуже важливо, щоб ти так само робив у своєму потоці, у своєму житті, бо ми дуже багато плутаємо, що там бізнес це потребує, та, щоб цей там човен доставив, чи там це парко вони називають, доставило велику кількість зерна, потрібно пройти певний структурний план. Той план – це щось таке велике, це щось таке масштабне, там багато людей працюють. Але в тебе має бути твій план, внутрішній, життєвий план. Якщо в тебе його не буде, ти не подолаєш якісь міні-боси, скажімо так. Знаєш, є боси такі, які тебе просто давлять, тиснуть. Ти їх ніколи не подолаєш. Ці боси будуть працювати проти тебе. Тобі потрібно сконцентруватися на любов до себе, на наповнення себе, на допомогу собі. Бо щоденно ти приймаєш рішення в багатьох критичних ситуаціях, в дуже великій кількості. Особливо те, що ти їсиш, те, що ти п'єш, те, на що ти робиш акцент, те, де ти знаходишся, те, як ти реагуєш на певні ситуації, те, як ти не реагуєш на певні ситуації, те, як ти реагуєш на певні свої стани, те, як ти не реагуєш на певні свої стани. Тому і сьогодні пообіцяй мені, що ти будеш реагувати на всі свої стани, на всі свої емоції максимально наповнено, продумано. І дозволь собі помилитися. Дозволь собі помилитися, будь ласка. Я тебе прошу, дозволяй собі помилитися. Бо якщо ти не будеш дозволяти собі помилятися, ти програєш. Програєш у всіх іграх твого наповнення та життя. Ти ставиш собі якісь цілі? Ставиш. Так досягай їх? Чому ні? Рухаємось вперед, на славу Богу. Несемо відпускати слимачків у воду. Так, а ну, як в нас це вийде? Давайте подивимося, що тут таке. Бачите, там крабик займається канібалізмом і свого друга крабика. Він же його завалив, ні? Ти маленький із великого, так? Ні, оцей він дохлий. Ага, і маленький його їв. Той, що більший. Оцей нічого не їв, цей, походу, не хоче брата їсти. А там той другий теж великий їв його. Ага. Гринка, ти любиш їсти крабиків? Ні! Хочеш випустити? А ну. Тримай, випускай. Водичку. Ближче, ближче підійди. В воду, зайди. Зайди в воду. Ти так побулькай цей. Оці медузи ж. Треба глибше було зайти, котику. Давай, зайдемо глибше. Давай, я їх заберу, зайдемо глибше і випустимо.
Ну, давай. Це вже. Єда! Ой, не бери в ручки, воно може бути ядовитим. Не беру, хай. Яке? Давай я. Ай, таке. Ось так виглядав процес випускання звірятов. Бажаємо тобі продуктивного та класного дня. Міні-влог був коротким. Сьогодні насправді день виснажливий і треба трішки дисконектитись. Тому пробуємо.